Вітаю! Мене звати Катерина Романчук, мені 28 років, я закінчила Київську муніципальну естрадну циркову академію за фахом артист-вокаліст, тобто я професійна вокалістка. Наразі я є акторкою у київському шоу «Валіта Рояль». Також я дуже люблю знімати тіктоки і зніматися в тіктоках. Наразі співпрацюю з косметичним брендом Елен Про і фактично є обличчям їх тіктоку. Дуже захоплююсь дубляжем та озвучкою. Мені навіть вдалося прийняти участь у дубляжі, вокальному дубляжі діснеївського мультику «Бажання». Це було супер цікаво. Після цього я пішла до акторки Маші Єрьоменко та оновила свої знання з техніки мовлення, логіки мовлення на її курсі. Я вільно спілкуюсь українською мовою, російською мовою і англійською мовою на рівні Upper Intermediate. Я дуже люблю танцювати і займаюся цим напівпрофесійно. Катаюсь на велосипеді, трохи на роликах, вмію плавати. Напевно, один з моїх найулюбленіших проєктів – це була співпраця з McDonald's. Це був різдвяний ролик. Я була головною актрисою, і це було супер феєрично, цікаво і досі в моїй пам'яті. Буду рада співпраці!